Здравствуйте. Нашел я кота на работе. Работаю дворником. Возле административного суда кто-то за электрощиток запихнул кота, я думаю, потому что сам кот туда бы залез просто не смог. Там очень узкое отверстие буквально, и я его сам оттуда еле достал. Плюс у кота была поломанная лапа, то есть с поломанной лапой передней левой он бы точно бы, ну, никак туда не залез. И плюс у него разбитый нос. Желаю все-таки серьезнее относиться к этим вещам, то есть представить себя на месте того же животного, для того, чтобы, ну, полностью понять ситуацию, в которой он находится. Вот. Ну и не проходить мимо, конечно. И по мере сил, как бы, ну, ни от кого как бы не убудет, если у кого-то есть деньги, как бы помочь. Взять себе даже, допустим, кота. Хай життя переможе все. Мої друзі сказали мені: Владик, давай підемо на трасу покатаємося на самокаті. Ми пішли кататися, і на трасі я знайшов цього кошеня. В нього дуже сильно були заліплені очі. Ну, і з того, що заліпились глаза, воно бігало по кругу. Ми навіть коли хотіли забрати, його там навіть машина притормозила, бо воно прямо під колеса. Була важний вибір. Його задала машина, чи я його врятую, і він буде живий. Я його спіймав, мене чуть машина не збила з ним. Коли я його спіймав, нам нічого не залишалося, як ждати кішку. Ми ждали около 2 годин, і кішка не прийшла. Ми вирішили понести його в зоомагазин, розпитати, де є приют, де є корм. Взяли возле смітника коробку цілу з нової пошти. Приїхали сюди. І зараз я прийшов в понеділок провідати, як воно тут. І за 3 дні, слава Богу, що в нього все добре. Бо казали, що одного ока, мабуть, може не бути, або навіть 2. Ну і все гаразд. Очі є. Ну, велике прохання до людей, щоб вони до цього всього відносились якось більш поважно. Ну, бо це ж все-таки живі організми, наші молодші брати. Їх треба теж поважати. Дуже багато в інтернеті інформації про те, що підлітки 12-13 років знущаються над животними. Ну, і це дуже погано для таких, як вони. Бо коли вони виростуть, може таке бути, що вони зрозуміють, що це дуже було погано. Ну, і будуть жаліти про це. А вдруг, наоборот, вони стануть більш жорстокими. З тварин перейдуть на людей. І треба відноситись до цього більш серйозніше. Хай життя переможе все.